Вітаю вас! Сьогодні на уроці ми з вами будемо розглядати представників багатоатомних спиртів етиленгліколь і гліцерол. На цьому уроці ми з вами розглянемо склад молекул, фізичні і їхні хімічні властивості. Якщо ви подивитеся на формули цих багатоатомних спиртів, то ви побачите, що є представник, в якому дві гідроксогрупи, він належить до гліколів або діолів, тобто дві гідроксогрупи, і ця речовина називається етан-1,2-діол. І є представник трьохатомних спиртів – гліцероли або тріоли. Це у нас або гліцерол, або пропан-1,2,3-тріол. Обидві ці речовини, спирти, вони дуже добре розчинні у воді, вони солодкі на смак, густі маслянисті рідини, тому, от, наприклад, гліцерол має тривіальну назву олійний цукор. І оця розчинність і їх солодкий смак збільшується зі збільшенням кількості гідроксогруп у молекулі. Ці ж, ще що можна сказати про ці спирти, що за наявності гідроксогруп з'являються між молекулами цих спиртів водневі зв'язки, які збільшують їхню густину і збільшують їхню розчинність у воді. І за рахунок цього ці спирти є дуже гігроскопічними речовинами, тобто вони дуже активно вбирають в себе вологу. Якщо розглядати хімічні властивості цих речовин, то ви вже знаєте, що ми завжди починаємо з реакції окиснення. І от для спиртів, як і для всіх будь-яких інших органічних речовин, характерні реакції повного окиснення. Тобто вони будуть утворювати під час реакції з киснем вуглекислий газ і воду. І етиленгліколь, і гліцерол. Є для них також реакція часткового окиснення. В результаті цієї реакції, ви бачите, гідроксогрупи, наприклад, якщо розглянути етиленгліколь, перетворюються на карбоксильні групи. І тут було дві гідроксогрупи, це діоли, а тут дві карбоксильні групи, це двохатомні карбонові кислоти. І оця кислота, яка тут утворюється в реакції часткового окиснення, це у нас буде щавлива кислота. Я думаю, що ви з такою кислотою зустрічалися і чули це поняття, оскільки ця кислота входить до складу щавлю, який теж, я думаю, що ви дуже добре знаєте. Інші хімічні властивості теж ми з вами сьогодні розглянемо, які характерні для цих багатоатомних спиртів. Це реакції заміщення. Якщо ви пригадаєте одноатомні спирти, то там ми розглядали з вами такі ж реакції. І пам'ятаєте, я думаю, про те, що натрій заміщувався в гідроксогрупі на атоми гідрогену. І ці атоми гідрогену у вигляді молекул водню виділялися у повітря. Ця ж реакція характерна і для багатоатомних спиртів. І тут, бачите, всі атоми гідрогену будуть заміщуватися на атоми натрію, наприклад, якщо тут розглядати. І для етиленгліколю така ж реакція теж характерна. Оскільки у нас в складі цих молекул кілька гідроксогруп, то ці гідроксогрупи дуже активно впливають одна на одну, тобто атоми оксигену, які є більш електронегативними, ніж карбон і гідроген, тому вони, відтягуючи на себе електронну густину, будуть активізувати оці атоми гідрогену. І це зумовить їх ще додаткову властивість, яка буде по оцій гідроксогрупі, тобто атоми гідрогену будуть не тільки витіснятися металічними елементами, металами, але і з гідроксидами реакція буде характерна, яка не характерна для одноатомних спиртів, оскільки там тільки один гідроген в одній гідроксогрупі. І бачите, тобто теж реакція буде характерна, але тільки вона буде поступово. Якщо тут з активними металами, то одразу всі атоми гідрогену заміщаються, то тут йде поступова реакція. Бачите, тільки один гідроген в гідроксогрупі, потім друга стадія буде інший гідроген, буде заміщуватися на атом натрію. І ще додатково, крім цих властивостей, по реакції заміщення в гідроксогрупі атома гідрогену, для багатоатомних спиртів характерна ще реакція не тільки з лугами, найактивнішими з всіх основ, але і з іншими основами, наприклад, з купром гідроксидом. І оця реакція, оскільки вона дуже яскрава, в результаті якої утворюється, наприклад, з гліцеролом, утворюється розчин синього кольору, її визначили як характерну реакцію на багатоатомні спирти. Тобто, якщо ми будемо розглядати, наприклад, етанол і етиленгліколь або гліцерол, то всі ці речовини, вони безбарвні. Взяти їх розчини цих речовин, я вам сказала, що вони дуже активно розчиняються у воді. То ми, якщо у прибірках ми будемо мати всі три розчини цих спиртів, ми не зможемо їх розрізнити фізичним шляхом, тобто візуально.
Але оця реакція характерна нам дозволить відрізнити одноатомні спирти від багатоатомних спиртів. Тобто, якщо ми всі три пробірки нальємо купрум-2-гідроксид, це у нас блакитний драглистий осад, і просто розмішаємо всі три пробірки, то в тій пробірці, в якій буде у нас етанол, ніяких змін відбуватися не буде. А в обидвох інших пробірках, там, де є етиленгліколь розчин і розчин гліцеролу, там ми будемо спостерігати утворення синього розчину. Тому і це є характерною реакцією на багатоатомні спирти. Ще є у нас теж реакції, які характерні для цих же багатоатомних спиртів, і вони теж є аналогічними, як і для одноатомних. Тобто гідроксогрупа може вся повністю заміщуватися на галоген з гідроген-галогенідів. Тобто, бачите, галоген витісняє гідроксогрупи у вигляді води, а стає замість цих гідроксогруп. І утворюються у нас уже речовини, у яких є два замісники – галогени. Ця реакція теж характерна для одноатомних спиртів, тобто вона не відрізняє багатоатомні і одноатомні спирти. Але оскільки я вам вже сказала про те, що є кілька гідроксогруп, і вони впливають одна на одну і послаблюють і гідроген, і гідроксогрупи, вони теж будуть активніше відриватися від карбонового ланцюжка, то для багатоатомних спиртів ще додатково характерна реакція заміщення по всій гідроксогрупі, але вже трошки слабшими кислотами. Якщо взяти, наприклад, нітратну кислоту, в присутності сульфатної кислоти, вона у нас дуже гігроскопічна, вона буде вбирати оцю вологу, щоб реакція в зворотній бік не відбувалася. І бачите, утворюється три нітрат гліцеролу. Оця речовина дуже цікава тим, що вона є сама по собі, це лікарський препарат судинорозширювальний. А якщо брати її як сировину, то з неї виготовляють вибухову речовину тринітрогліцерол. На цьому ми з вами завершимо вивчати багатоатомні спирти. На наступному уроці ми розглянемо з вами інші оксигеновмісні сполуки. До побачення!